Привіт всім, мене звати Анна і мені 28 років. Я хочу з вами поділитися тими речами, які я б хотіла собі не просто сказати, а вдовбити в голову, щоб я запам'ятала на все життя цю інформацію і вже з цими думками йшла далі по життю. Я не можу сказати, що я не задоволена своїм життям. Навпаки, я би прожила все так само і ще раз. Але все-таки розуміння і усвідомлення деяких моментів у 18 років мене прискорили і покращили мою якість життя зараз. По суті, що б я хотіла знати, щоб зараз мені в моєму хорошому було ще краще. Почнемо. Ти унікальна чи ти унікальний? І це твоя цінність на все життя. Кожна людина має унікальний досвід життя, хай це досвід тільки 18 років, унікальний досвід відносин, діяльності, і кожен робить, виходячи з усього цього, свої висновки, складає своє бачення світу. І найбільша цінність такої соціальної істоти, як людина, в тому, що ми можемо ділитися одним з одним. Щоб ми ширше бачили світ і розвивалися, і на основі цього створювали щось нове, щось покращене. Ми можемо подивитися на одну і ту ж картину, і хтось помітить море, хтось птаха, хтось людину, хтось вдивлятиметься в небо, хтось взагалі оцінюватиме якість намальованої картини. Комусь вона може нагадувати про своє дитинство, комусь нагадає про неприємну чи приємну ситуацію. А загалом всі дивилися на одну картину. У цьому сенс життя – пізнавати себе і світ, і це є одне і те ж саме. Одна людина може висловити свою думку або своє припущення з якогось питання. Друга може взяти цю ідею і розширити її у своїй статті і викладе її в соціальні мережі. Хтось побачить цю статтю і засумнівається в цій думці і вирішить провести дослідження, яке потім може вплинути на розвиток цілої сфери. Це банально та трохи фантастично, але так буває, і це не єдиний сценарій, як одна людина може впливати на інших. Згадайте інфлюенсерів зараз. Так, у них велика аудиторія і багато роботи за плечима, і все ж таки це залишається одна людина і одна думка. Не переживайте, що у вас мало досвіду або навичок. Про це переживають і в 20, і в 30, і в 50 років, повірте. Дізнайтеся, чим ви відрізняєтесь від інших, і цінуйте кожну свою деталь в міру дорослішання. Нехай це буде найпоширеніше невміння виступати на сцені, невміння представити свої роботи іншим людям, невміння спілкуватися з іншими людьми, незграбність, невпевненість в собі, помилки у професії. Вони є у всіх, навіть у дуже популярних та успішних людей. У ваших мінусах ховається те, чого ви будете прагнути усе життя. Важливо, що ви хочете та де відчуваєте слабкість. Хочете навчитися виступати або спілкуватися з людьми? Пробуйте з невеличкої аудиторії і йдіть знайомтеся з людьми. Просто пробуйте, тестуйте. Хочете опанувати професію, яку вам здається дуже складною або немає у вас здібностей? Йдіть і опановуйте. Хтось каже, немає здібностей або таланту, і це повна маячня. Ви – це ваш скарб, який вже є з вами. У цих ваших неідеальностях є ви самі, і не потрібно затискатися від цього. Група людей, від якої ти запалюєшся. Бути в суспільстві, в якому саме вам не просто приємно, а ви можете висловити весь свій внутрішній діалог, який у вас зараз в голові. Бути відкритим з цими людьми, чесними, і вам буде разом цікаво, навіть якщо ви працюєте в дуже різних сферах і маєте різні думки. Ви будете захоплюватися тими людьми, серед яких знаходитесь, а вони повинні вас заряджати і підтримувати, як і ви їх. У вас має бути цей взаємний обмін, від якого усім буде в кайф. Люди у житті змінюються, навіть ті, з якими вам здавалося, ви пройдете все життя разом. І ви так чудово взаємодієте, все просто фантастично, все душевно, і дуже глибокі розмови, або просто вам разом дуже приємно,
і навіть ви можете робити якийсь спільний бізнес, пам'ятайте, що з часом ви змінюєтесь. І ці ж люди так само. У кожному в житті проходять різні ситуації, які на нас впливають, змінюються інтереси і пріоритети. У якійсь ситуації ви можете бути як риба в воді, а ваш друг в цій же ситуації буде відчувати себе якось неприємно. Або дуже часто таке відбувається, коли у вас є такий заклятий ворог, з яким ви через 10 років станете найкращими друзями. І як би це вам, якби вам це сказали зараз, ви б ніколи не повірили. І в цьому немає нічого поганого. Не переживайте, коли люди йдуть з вашого життя, або коли вам потрібно піти. Ми один для одного як урок, який відкриває нашу особистість з різних сторін. Показують нам самих себе, наші грані. З віком ці грані стають яскравішими, і їх стає навіть більше. І пам'ятайте завжди, що єдина людина, яка буде завжди поруч з вами, це ви самі. І відповідальні ви тільки за себе. За винятком ваших мами і тата, найближчих рідних, які будуть поруч навіть на відстані завжди. І про них потрібно піклуватися. Постійно дивитись, що ще є у світі, і починати робити щось одне і не зупинятися. Мені подобається сенс слова «образований». Для мене це звучить як насичений різними образами. Чи можна сказати «освічений», наче освітили дорогу по життю. Тобто людина багато бачила, багато знає. Ви можете знати, що щоб стати мільйонером, потрібно народитися в багатій сім'ї. А хтось знає, що щоб стати мільйонером, можна за 10 років, відкладаючи певну суму грошей, а хтось знає, що стати мільйонером простіше і швидше можна, маючи знайомства з впливовими людьми. І ця людина може знати, як такі знайомства заводити. Хтось вважає, що щоб стати мільйонером, потрібно стати професіоналом у своїй справі. А хтось створює компанію та через рік продає її за мільйон. Звичайно, одне одному не заважає, але все-таки люди наголошують на щось одне. І шляхи досягнення цілей, і швидких, і повільних, їх дуже багато. Просто одна людина не знає усього, що є у нашому світі. Саме тому ми, спілкуючись, дізнаємося інші думки, інші погляди на світ. Ми розвиваємо його таким чином. Дізнатися, які у людей бувають цілі та бажання – хобі, хто як живе, якими навичками вони володіють, як досягають, якими шляхами. Не намагайтеся відразу кидатись і йти до мети, використовуючи ці інструменти. Пробуйте і тестуйте, куди вас більше тягне. Не думайте про гроші. Гроші – це наслідок ваших дій. Коли ви зможете зорієнтуватися, що вам подобається, більше з усього – наприклад, вам подобається малювання картин, ви від цього отримуєте задоволення. Візьміть курси, спробуйте займатися більш професійно. Ставте невеликі цілі. Наприклад, намалювати картину середньої складності олівцем або фарбами. І вчитися це робити. Поки ви ставите і йдете до цих невеликих цілей, відчувайте ваш інтерес. Збільшується або зменшується. Якщо збільшується, починається шукати більш якісне та фундаментальне навчання та більшу мету, навіть таку масштабну. Вона буде вас мотивувати. Університети, школи, професійні програми. Якщо не цікаво, не тягніть кота за хвіст. Пробуйте щось нове. Ви з часом відчуєте, що вам потрібно. І не забувайте про головну річ. Паралельно з цим важливо розвивати якусь одну навичку, яка знадобиться всюди. Наприклад, ораторське мистецтво, нетворкінг або така навичка, як ініціативність. Або будь-які інші навички, які будуть корисні в вашій сфері діяльності. Якщо захочете, я можу зробити окреме відео з навичками, які потрібно будуть завжди і всім у найближчому столітті. І пам'ятайте, перший пункт – ви є унікальними. Наглядність дає вам можливість скомбінувати те, що вам подобається з цього набору цілей, навичок, бажань, результатів, знань і ваших, і різних інших людей, які ви бачили, читали, що буде саме вашим бажанням і вашим метою, і дасть вам
ваше щастя. Шлях до досягнення щастя складається також з унікальних дій, які потрібно зробити вам самостійно. Відкладати хоча б по $50 на місяць в інвестиції. У всіх фінансових сферах це проблема. І в основному причиною проблеми є або відсутність запасів, або відсутність пасивного доходу. З приводу запасів це елементарно. Постарайтеся, щоб у вас був запас на 6 місяців життя, або хоча б на 3. Скільки на місяць вам потрібно, щоб жити? Житло, їжа, комуналка, транспорт. І помножте цю суму на 3 чи 6 і залиште її на чорний день. Це виглядає складно, але тільки тому, що потрібно намагатися більше шукати можливостей та заробітку. Запас створюється на випадок локдауна, війни чи чогось іншого, на випадок складних хвороб. Взагалі, випадок схожий на якийсь апокаліпсис. І щодо пасивного доходу, відкладайте хоча б трохи щомісяця у свій інвестиційний портфель. Купуйте акції, наприклад, купуйте акції, наприклад, компанії, які ви знаєте, які у вас на слуху. Apple, S&P 500, ті, про які ви хоч щось чули. І відкладайте потроху, навіть $10. Це теж гроші. Наприклад, ти один рік відкладав по $100 на місяць і після 12 місяців, тобто одного року, перестав відкладати повністю. Тобто у тебе в кінці першого року буде $1200. Ти ці гроші вклав. Далі беремо такий середній заробіток з цього плюс 30% на рік. Враховуємо, що такий заробіток не буде щороку і є роки, коли ви будете навіть не в плюсі, а в мінусі. І виходить ось так. Пропускаємо рахунок далі і доходимо до 8 років. І ми отримуємо суму $7529. 8 років за умову, що відкладали лише перший рік 12 місяців по $100. Це дуже мало, але результат буде. Це теорія і, як завжди, є мільйон нюансів і є сильно спрощено. Давайте візьмемо з вами реальну акцію. Наприклад, ми у 2016 році вклалися у S&P 500, найпопулярніша упаковка акцій, і склали туди наші $1200. До 2022 року, тобто зараз, минуло 6 років, і ми з вами отримали $2472. Це акція, яка більш така для заощадження. На ній не завжди заробляють, в ній скоріш зберігають гроші. Є акції, на яких заробляють більше, вони більш ризикові. Давайте так, бо фінансисти мене зараз покусають, я говорю умовно. Можна розділити фінансові інструменти на більш волатильні, тобто вони мають і вони можуть сильно зростати і сильно падати в ціні, а можуть бути по відношенню до інших акцій менш волатильні, тобто менше коливаються в ціні. Та такі згруповані індекси, як S&P 500, створюються для того, щоб зменшити ризики, тобто коливання будуть, але не дуже сильні. Тобто ризики втратити гроші зменшуються. Беремо іншу акцію, чисто середню за прибутковістю, можна взяти різні, але суть залишається в цифрах така сама. Акція Apple виросла за цей час на 650%. Тобто у тебе вже в портфелі лежить 8400. Це середній портфель, не найризиковіший, а просто звичайний. І за умови вкладення лише $1200, лише один перший рік накопичить, наприклад, коли ви поки що живете з батьками, це вже гроші. Індекси також дали би вам по 600% у середньому. І за період 5 років зазвичай багато компаній так і піднімаються. Якщо взяти класичні інвестиції, це в районі $10000, то ми отримуємо за ці 6 років $70000. Навіщо я вам це все розповідаю? Якщо у вас не виходить зробити запас, інвестуйте хоча б трохи. Головне – робити це регулярно. Хай це буде $5, 10, навіть $1, хай воно буде. Здоров'я. Суть у тому, щоб не завзято пити вітаміни і не їсти білий цукор ніколи або тільки їсти протеїн, здоровою людина стає, коли є баланс. Якщо ви будете їсти весь час тільки одну брокколі, крім того, що ви її через місяць зненавидите, у вашому організмі буде брак елементів, які є в іншій їжі. І так з абсолютно усім.
Важливо не обмежувати себе в харчуванні, а тримати баланс. З'їли зранку плитку шоколаду, на вечерю з'їжте овочевий суп та салат. Дієтологи вміють збалансувати ваше харчування з огляду на ваші параметри. І для створення вашої правильної звички дієтологи дуже корисні люди. Але далі важливо вчитися за собою спостерігати та контролювати, тримати цей баланс, щоб у вас були присутні щодня овочі, фрукти, клітковина. Якщо ви задовольните організм у потребі цих інгредієнтів, вам менше захочеться шкідливих речей. З фізичною активністю все те ж саме. Якщо ви не спортсмен, тримайте баланс. Просиділи весь день перед ноутбуком, вийдіть годину-дві, походьте, погуляйте. Або зробіть якусь легку розтяжку. Займалися в спортзалі кожен день 5 днів, відпочиньте 2-3, навіть 4 дні. Відчувайте своє тіло. Воно, перший пункт, згадуємо, ваша унікальність. Як вам і вашому тілу комфортно, не як хочете, як вам комфортніше. Іноді ми в спортзал не хочемо йти, але після тренування почуваємо себе дуже приємно. Враховуйте цей нюанс. Дуже дякую моєму батькові та людині, яка мені подарувала книгу «Тонке мистецтво пофігізму». Суть, якщо ви можете щось зробити, щось змінити, щоб змінити ситуацію, яка вам не подобається, робіть. А якщо ви не можете, не чіпайте її, не думайте, забудьте просто про неї. Дуже часто життя розгортає події так, що ви навіть і не мріяли, або не здогадувалися, що так може бути. І ваша найвеличезніша невдача може призвести до вашого найбільшого успіху та щастя у житті. Шукайте те, від чого ви будете щасливими і ніколи не зупиняйтеся. Подобається програмування, малювати, створювати речі, займатися альпінізмом. Ставте і маленькі, і великі цілі, і не зупиняйтеся ніколи. Навіть відносини людські, їх можна розвивати, робити глибше. Будьте зайняті завжди чимось. Кохання буває різним. Ми любимо себе, рідних, другу половину, друзів, роботу. І все це є різне кохання. Коли ми розвиваємося, розширюємо світ, кругозір, наша любов до інших людей стає трохи іншою, стає складнішою. Наприклад, ви можете любити, але вас будуть дратувати розкидані шкарпетки по кімнаті. Або ви можете любити, і ви будете спокійно ставитися до цих шкарпеток, і вам навіть буде все одно. Не завжди люди закохуються і живуть все життя разом. Якщо ви відчуваєте, що вам некомфортно з людиною, ви не можете бути собою з людиною, знайдіть причину, чому, і вирішуйте. Якщо не виходить вирішити разом, не тримайтеся один за одним. Якщо ви не можете бути з людьми тими, якими ви є, і не можете себе проявляти, ви не можете бути щасливими і допомогти один одному, будучи в парі або друзями разом. Інша людина – це не є ваша власність. Але й не уникайте вирішення конфліктів і питань. Не бійтеся вирішувати питання у всіх сферах і говорити. Дуже важливо доносити, чого ви хочете і як ви хочете. Іноді саме така розмова може вирішити основну масу всіх конфліктів. І у інтимному житті, і на роботі, і у сім'ї. У будь-яких відносинах, любовних, сімейних, дружніх, найголовніші правила – це вміти домовлятися і приходити до чогось разом, що задовольнить кожного, не шкодити, не треба маніпулювати чи щось видумувати, треба потрібно підтримувати один одного, щоб не сталося. Ще бувають люди, яких ви теж любите, друзі, наприклад, але вони можуть бути в якийсь період життя відсутніми. І ви будете раз на рік спілкуватись, або зовсім раз на пару років. А в якийсь період ви станете ближчі, будете спілкуватись раз на тиждень. І це також є нормально. З часом у вас, у кожного, сформується своє розуміння відношень з людьми. І деякі люди можуть підходити ближче, деякі віддалятися. Якщо мети немає, це не проблема. У мене у 18 років була мало не депресія. На тему того, ось у мене немає мети, тому я погана і якась не така.
Нам розповідають у суспільстві про те, що потрібно мати мету і твердо до неї йти. Але забувають сказати, що ця мета може формуватися усе життя. Коли людині до 20 років, не кожен може чітко сказати «я хочу ось цього». Або навпаки, люди можуть спробувати почати вчитися і зрозуміти, що їм це не подобається, а мету ніби поставили на початку величезно. І всі фунять, мовляв, досягай, ти ж вже почав. Ні, цього не потрібно робити. Важлива не сама мета, а вміння досягати свого бажання. Ось це потрібно тренувати з малих років. Мету глобально мати. Дуже класно, і це потрібно. Але коли вона до вас приходить, коли вона у вас вже формується, хтось може вже народитися зі своєю метою на вустах, а в когось на це може піти або один рік, або 10 років, і це нормально. І не треба змушувати себе шукати мету, дивлячись на інших. Не потрібно штучно шукати. Ви витратите час, який можете витратити на вивчення світу навколишнього, який вам дасть цю мету. Поки ви не відчуваєте, в чому ваша мета або ваше найбільше бажання, пробуйте вивчати щось нове, просто пробуйте. Знаходьте те, чого вам хочеться завжди найбільше, і задовольняйте це бажання. Ви хочете танцювати, малювати, програмувати конкретні ігри, створювати сайти, торгувати на біржі, не знаю, бути крутим маркетологом. Якщо не маєте бажання йти до того, що ви намалювали, не потрібно йти. Ця навичка сильніша за поставлену штучну мету, до якої ви йдете, як правило, вже без бажання. Якщо маєте велике бажання, завжди намагайтеся розбивати на маленькі кроки. І за маленькі виконані свого завдання якось себе заохочувати. Наприклад, ви зробили сьогодні складне завдання, але ви дуже не хотіли робити його, або вам було дуже складно. Нагородіть себе чимось приємним для вас. Ми спочатку трохи лінуємося дізнаватися нове. Важливо виробити у себе навички, якщо я дізнаюсь щось нове і корисне для мене. Я отримую щось приємне. Так легше досягати своїх бажань, а потім і цілей, а потім і мету свого життя. Повага! Завжди треба шанувати та поважати і себе, і інших. Коли ви вмієте поважати себе, ви можете розуміти рамки чужі і свої, і ви можете їх поважати. Ви можете бути організованим, спокійним, пунктуальним, зосередженим. Та й загалом такі люди щасливіші. Не варто лізти з порадами, інтимними питаннями, туди входить і коли ти вийдеш заміж, коли народиш дітей і так далі. Поки у вас не запитають або самі не розкажуть, не потрібно цього питати. Дуже багато є тем для розмов, крім пліток, обговорення життя зірок, фінансових питань або чогось такого інтимного. Вчіться вести бесіду, а не балакати. Поділіться в коментарях, які поради ви б собі дали 5-10 років тому. Мені теж цікаво почути вас, тих, хто мене дивиться. І дякую за увагу!